Садівники, котрі вирощували яблука, особливо ж зимові сорти, зазнали чималих збитків через закриття російського ринку. Оскільки провадити торги з країною-агресором таки не планують, хмельницькі садоводи радять перепрофілювати господарства. Нехай не повністю, частково, адже яблука залишаються основною фруктовою культурою в Україні. Та й ті слід вирощувати, ретельно добираючи сорти, каже досвідчений садівник та агроном з Летичівського району. Життя рухається вперед і рухається наука. Потрібно це старатися, особливо в товарному виробництві, хто виробляє продукції, плоди, мається на увазі, вирощувати імунні сорти. Садівник, до речі, радить заборонити ввіз в Україну плодів із, приміром, Польщі. Натомість самим вирощувати нові для нас імунні сорти яблук, які не вимагають багаторазового застосування препаратів захисту. Якщо, для прикладу, поляки застосовують 35 разів прискорюємо, то три рази достатньо, щоб ці сорта їх витягнути, і вони були товарні, вони смачні, і вони були майже органічні, майже без яду. Обома руками за органічність та натуральність і голова товариства садівників-аматорів. Однак для промислових масштабів тут є певна загроза. Натуральне яблуко, воно смачне, ми сьогодні його пробували, це сіріус. Це яблуко, яке не потребує захисту від хвороб. Але одне «но». Щоб воно було, ще товарний вид мало. Тож і над цим треба неабияк працювати, аби не втрапити в боргову яму. Ми тут дуже підходимо прагматично. Ці садівники, які вирощують плоди, вони вирощують тільки те, що воно продається і що воно конкурентоспособне на нашому ринку. У садівника з Мелітополя саме з продажем яблук був великий клопіт. Втрата російського ринку призвела до зниження ціни навіть на елітні фрукти. Тому зі своїх 50 гектарів саду чоловік мав мінімальний зиск і вирішив вирощувати якісь нові культури, приміром, горіхи. Хоча садівник ще остаточно не вирішив. Горіх дуже довго росте, і отримати урожай треба поработати, треба старатися. А от садівник нашої області, який довго працював над виведенням нового продуктивного сорту волоського горіха, здається, впритул наблизився до моменту істини. Він крупний, він легко колиться, він має білу серцевинку, він добре врожайний, він ринковий. Питається, що ще я хочу, він розпускається так, як звичайні горіхи. Рано розпускається, значить, може не здолати наших березневих заморозків, як стається з усіма відомими іноземними сортами грецьких горіхів. Тому хмельницькі селекціонери-аматори ще в пошуках. А от щодо фундука або ж ліщини, то наші садівники настійно радять його вирощувати всім, хто займається промисловим садівництвом. Бо досі ліщину завозять із Грузії, Греції та інших країн, тоді як в Україні виведені чудові сорти. І авторство належить хмельничанам, які впродовж 15 років випробовували 80 сортів цього горіха та відібрали 6. Тільки вже з цього року, згідно ліцензії, ми маємо право про них говорити і маємо право їх розмножувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.